Ви пам'ятаєте, щоб от щось подібне відбувалося? 6-0, ні, такого не пам'ятаю. Сколько я лет провел в команде, такого, мне кажется, первый раз. Ну, добрый. А, нет, на выезде был с Николаем, играли, там мы 7-1 что-то выиграли. Ну, а домашнего первый раз. Ну, якщо я зараз не беру навіть до уваги рахунок, я беру зараз до уваги реалізацію, просто божевільна реалізація. Я називаю її 200% реалізація, тому що ви не тільки забили те, що все могли забити, а ще й там футболіст сам собі забив. Коли таке було, щоб така була реалізація? Ну, на тренуваннях отрабатуємо. Стараємося забивати кожен момент. Ну, і немножко, як говориться, фарт немножко був на нашій стороні. Мені ще сподобалось, що ви достатньо холоднокровно, коли ви вийшли віч-навіч з голкіпером, там поклали його на газон. Ви вже бачили, мабуть, м'яч в сітці, коли голкіпер стелився? Та ні, він далеко вийшов, що було робити? Він далеко вийшов, або перебрасувати треба було, або обігрувати його і забивати пусті ворота. Юрій Куліш сьогодні сказав, що ця перемога абсолютно нічого не означає, щоб краще це було 6 разів по 1-0. Звісно, краще 6 разів по 1-0, ніж 6-0. Ну, я думаю, що після цієї гри ну, ваша команда ну, не підніметься настрій. Ви бачите, що був переграний розгромно, далеко не слабкий суперник. Суперник, який знаходився... Та й зараз, мабуть, ну зараз, мабуть, в середині турнірної таблиці, а в верхівці турнірної таблиці. Тобто з усіма можна грати і всіх можна перегравати. Так, звісно, з усіма можна і грати. Ми розбирали суперника, настраювалися на нього. Я не знаю, може, зі сторони суперника команди може була якась недооцінка. Ну, ми настраювалися вже. Хотілося теж своїх болельщиків порадувати. Поздравляю, кстати, болельщиків. Дякую і успіхів вам.